Пільговий період передбачає знижку на 50% від ставки акцизу. Льготний період, передбачений постановою Кабінету міністрів 1077, закінчується 22 лютого цього року. Після 22 лютого пільгове оподаткування акцизним податком вже закінчується. Тобто, відповідно, після цієї дати оподаткування акцизним податком транспортних засобів буде здійснюватись на загальних підставах. Митниця очікує, що до кінця льготного періоду ми розмитнемо приблизно щонайменше таку ж суму автомобілів. Юрій Єрмаков каже, в порівнянні з минулим роком власники розмитнили в 4 рази більше іноземних автомобілів. Якщо взяти грудень 2018 року, було розмитно лише приблизно 150 автомобілів. І вже за січень цього року це сума дорівнює вже більше, ніж 350. Скільки коштує розмитнення, сказати важко, оскільки рівень оподаткування залежить в першу чергу від характеристик автомобіля, об'єму двигуна, відповідно митної вартості. Ця сума може коливатися в залежності від віку, в тому числі автомобіля. Тому, в принципі, це достатньо доступні суми розмитнення, щодо яких і сплачені, відповідно, власниками транспортних засобів. Якщо взяти із практики, то найбільша сума платежів, яка була сплачена за один транспортний засіб, це дорівнювало приблизно 3-3,5 тисячі євро. Щодо мінімальної вартості, то найбільш невеликі суми платежів це дорівнюють приблизно до 800 тисяч євро. Отак. Юрій Пономаренко у грудні 2017 року придбав авто за кордоном. Розмитнювати його не збирається. Я машину купив у Литві минулого року, 9 грудня. Вже минуло трохи більше року. Машина в ідеальному технічному стані, нічого не димить і не гримить. Пройшла до 200 тисяч, тоді, коли я купував. І купив я цю машину за 6 300 євро. Я коли дізнався вартість розмитнення, то мені стало сильно прикро за себе, що наш уряд взагалі просто огидно поставив себе. І мене зараз намагаються змусити заплатити за цю автівку ті ж самі гроші, за скільки я її придбав. Кому ці гроші підуть, не зрозуміло. Мені тільки з цієї причини не хочеться платити. Я б розмитнив машину, якби знав, що гроші йдуть дійсно на покращення, на пенсіонерів, як вони обіцяли. Я б це зробив, розмитнив. Сьогодні я бачу зовсім іншу картину. Євген Абулаєв також придбав автомобіль за кордоном у травні 2017 року. Збирається його розмитнити. Купив автомобіль, це вже друга автівка. Перший автомобіль десь вже 2 роки їжджу на європейських номерах реєстрації. В Литві чому там? Тому що там були адекватні ціни і більш лояльні закони. Пересування тут, в Україні. Я не думаю, що кожен власник, який має машину на єврореєстрації, хоче розмитнювати автомобіль. Я теж не хочу. Але вибору наша влада, наприклад, мені не дала. Наразі цей автомобіль, аби його розмитнити, поставити на Україну. Український облік, українські номера, десь приблизно від 2,5 тисяч доларів. Це по курсу десь 85 тисяч гривень. Максим Олійник – водій. Розмитнив свій автомобіль минулого року. Чому США там мені коштують набагато дешевше, ніж навіть у Європі. Якщо брати всі умови пересилання сюди і все інше, виходить набагато дешевше, ніж брати тут, ніж брати в Європі. Але є одна проблема – податки. Податки, розмитнення авто виходить дуже дорого. Ціна автомобіля зростає вдвічі. Тобто ось цей автомобіль був придбаний за 5,5 тисяч доларів. Він 17-го року випуску. Скільки коштує у нас такий автомобіль? Приблизно 18-20 тисяч. Є різниця. Якщо брати умови пересилання і всі інші розходи, то це плюс ще 3 тисячі загалом. І на розмитнення вийшло більше 5 тисяч доларів. Тобто я віддав повну стоїмость майже цього автомобіля у бюджет. Але ще ніхто про це загалом не каже, але бюджет виходить десь половина. Половина розходиться по схемам. По схемам це брокер, це сертифікація, яка коштує 300 доларів на хвилиночку. Те, що її просто перевірять, що вона
так сказать, підпадає під наше законодавство. Розмитнити авто можна на митних постах Костянтинівки та Первомайську. Відповідно, перелік документів, він передбачений цим тимчасовим порядком. Тобто основними документами, що підтверджують відповідну процедуру розмитнення, це є документи щодо права власності на такий транспортний засіб, документи, що підтверджують зняття з реєстрації відповідної країни обліку, інші документи, які передбачені митним кодексом для підтвердження митної вартості товару. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.